Мої найгарячіші вітання усім, хто цей чудовий день проводить разом із телеканалом «Місто». Пропоную більше не чекати ні секунди і поглянути, що ж принесе нам день наступний. Овни, звичний підхід до буденного завдання навіває нудьгу? Якщо це так, то зараз час змінити ситуацію. День надасть можливість зробити життя набагато цікавішим. Тільці, агресивність не те ж саме, що грубість. Тому не соромтесь висловити свій протест на адресу людини, яка не дає вам просунутись вперед. Близнюки, день відмінно підходить для того, щоб налаштуватись на позитивне мислення. Повітря сповнене позитивної енергії, залишається лише нею скористатись. Раки, день буде наповнений надзвичайною активністю, спонтанними рішеннями і безлічю сюрпризів. З вашою то здатністю швидко міркувати, ви зумієте легко впоратись з будь-яким завданням. Левів буде дуже цікавити підход до життя, відмінності від звичних. У цій якості можуть виступити інші культури, і зараз саме час вивчити одну з них трохи краще. Дівам добре поміркувати над своїми стосунками з кимось. Не бійтесь бути гранично чесними з собою відносно того, що відбувається. Терези, усі думки зосереджені на стосунках з кимось, і це вже допомогло подолати головну перешкоду. Ви сказали про свої почуття, і це підштовхнуло хід подій до успішного розвитку. Але поки ще не час зупинятись на досягнутому. Скорпіони, кількість енергії, яку доведеться витратити, щоб уникнути конфліктів, може не коштувати зусиль. Тому якщо назріває сварка вдома або на роботі, дозвольте їй статись і подивіться, що з цього вийде. Можливо, все обійдеться лише кумедним епізодом. Стрільці, ви будете залучати до себе увагу абсолютно різних людей. Дехто вас дивує, дехто приносить задоволення своєї присутності, а дехто навіть дратує. Зберігайте звичний спокій. Козероги, останнім часом ви з кимось із друзів стали по-новому цінувати товариство один одного, нагадуючи про те, як чудово вам разом. Бережіть ці відносини. Водолії, ви можете багато чому навчитись, тому дозвольте об'єкту своєї уваги залучити вас до його безкорисливих вчинків. У вашому житті настає новий етап. Риби, якщо ви ніяк не можете прийняти важливе рішення, зберіть побільше інформації. Це дуже просто. Для того, щоб розсіяти туман, необхідно сонце. А щоб прояснити ситуацію, що склалась, потрібні подробиці. А прощаючись, я хочу ще раз нагадати, що літо поступово йде до свого закінчення. Тож насолоджуйтесь кожним днем. Неважливо, що за вікном – спека чи дощ – радійте та посміхайтесь. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Місто».